Я хочу продовжити тему з Конституцією. Як людина з технологічного сектору, хочу провести таку аналогію. В кожного з вас є мобільний телефон, якісь девайси, які кожного дня оновлюються. Причому оновлюються так нав'язливо і навіть насильно. Конституція – це такий самий вихідний код суспільства. Базовий код, його можна порівняти чимось з біосом там, або з іншими. Ну, хто розбирається, той зрозуміє. А Конституції, моделі, які закладені в усіх розвинених державах, формувалися сотні років тому. А суспільство з тих пір настільки змінило, що сьогодні ми навіть кажемо про зміну самого виду людини, про генетичну модернізацію людини, ну, тобто не враховуючи вже добування корисних копалин на астероїдах, куди інвестуються гроші, і про проблему штучного інтелекту, про яку обговорюють у всьому світі. При цьому ми чомусь тримаємося далі за той старий вихідний код, який писали наші пращури сотні років тому. Тому б я сказав, що не лише в Україні прийшов час змінити Конституцію, будь-яка розвинена країна світу стане перед цією проблемою, інакше розсипеться просто баланс інтересів в розвинених країнах. І хочу наголосити, що в Україні дуже дивний феномен відбувся порівняно з іншим світом. Коли в світі такі зміни рухає інтелектуальна і політична еліта, перш за все, тому що політична еліта західного світу вважає свої країни власними проєктами, вони зацікавлені в довготерміновості цих проєктів і в тому, щоб їх діти, нащадки також могли управляти цим спадком. То в Україні ці зміни почали рухати громадськість, громадські активісти. І на Майдані виникла, вперше актуалізувалась проблема нового суспільного договору, нової конституції. В зв'язку з цим я хотів би привітати всіх, хто ці роки після Майдану працював над цим проєктом. Я б хотів привітати коаліцію «Народна конституція», громадський рух «Україна – це я», Конституційний конвент, Хартію майбутнього. Хотів би особисто привітати Віталія Чудновського, який пушив тему суспільного договору в рамках Народної конституції, Володимира Полчанінова, який привніс цю тему в повістку дня партії «Основа». Хотів би привітати партію «Республіканська платформа», яка взяла конституційні збори в повістку дня. Народний рух України, який зараз активно розробляє новий суспільний договір і також штовхає цю тему. І тепер вас, Юлія Володимирівна, тому що нарешті те, що сіяли люди на Майдані, проростає і заходить в повістку дня політичну України. І я закликаю всіх представників інших політичних партій, які тут є, не втратити цю можливість, тому що якщо ви не почнете зараз говорити про цю тему, то ви станете архаїчним спадком і будуть про вас згадувати, як про Януковича зараз. Дякую.